обласній раді затвердили бюджет на 2020 рік. Як працюватиме 31 грудня комунальний транспорт – далі в ефірі. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Бюджет Миколаївської області на 2020 рік затверджено. За це рішення проголосували 47 депутатів, 48 присутніх на засіданні 31-ї позачергової сесії обласної ради. Об 11:05 розпочалося пленарне засідання. Голова облради Вікторія Москаленко пропонує депутатам проголосувати за правки до бюджету. Перша – про порядок надання субвенцій до місцевих громад. Розподіл здійснюватиметься облдержадміністрацією за поданням депутатів обласної ради – 500 тисяч гривень на кожного. За 36 рішення прийнято. Наступне доповнення – зміни до комплексної програми охорони довкілля на 2018-2020 роки. Збереження біологічного ландшафтного різноманіття, захід 5.14, утримання та матеріально-технічне забезпечення діяльності регіональних ландшафтних парків області, гранітно-степове побужжя, Кімбурська коса та Лігурський, Прингульський. Ми тоді повинні з вами зараз проголосувати, внести в порядок денний ці два пункти – внесення змін до комплексної програми і внесення змін до порядку, де 300 тисяч гривень змінюється на 500 тисяч гривень. Рішення прийнято. Депутат Юрій Кормишкін від імені представників фракцій «Наш край», «УКРОП», «Опозиційна платформа за життя» та «Європейська солідарність» озвучив правки до проєкту бюджету. Розподіл по об'єктам, які фінансуються за рахунок коштів місцевого бюджету, передбачених на утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури, здійснюється головним розпорядником коштів виключно за умови погодження більшості постійних комісій. Сьогодні зранку була нарада, ми вчора виробили механізм, сьогодні зранку прийшли і запропонували їм. Об 11:35 питання бюджету області 2020 року з урахуванням правок і доповнень поставили на голосування. 47 депутатів з 48 проєкт схвалили. Він прийнятий, він збалансований. Ви знаєте, я не радий, що не бачу жодного бюджету, який подобався би всім. Я не бачив, що він всім подобався. Да? Але цей бюджет більш-менш прийнятний. Цей бюджет доволі, хоча я хотів, щоб сума була більша, але доволі таки значна сума на розвиток закладена, більше 198 мільйонів. Ну, зважаючи на наш не такий великий сам по собі бюджет, то це значні кошти. Він неприйнятний, тому що в бюджет це проїдання, нема в бюджеті розвитку, нема звідки буде отримуватися кошти, тому що пішла в нас митниця. Але я ще раз хочу казати, кожен рік ми говоримо щось погано. Давайте скажемо, що 19 рік хороший і надіємося, що 20 буде ще краще. Прибуткова частина обласного бюджету складає 2 мільярди 915 тисяч гривень, видаткова – 2 мільярди 906 тисяч. На розвиток галузей передбачено освіта – більше 1 мільярда гривень, дорожнє господарство – понад 596 мільйонів, охорона здоров'я – 365 мільйонів, соціальний захист і соціальне забезпечення – майже 223 мільйони, культура – майже 115 мільйонів, спорт – майже 67 мільйонів тощо. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Туристична галузь у 2020 році залишилась без фінансування. У ніч 31 грудня комунальний транспорт Миколаєва працюватиме до 22 години. Маршрути курсуватимуть трамваї, тролейбуси та зелені автобуси. Про це повідомили в управлінні транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій. Маршрутки працюватимуть всю ніч, але з опівночі будуть обслуговувати пасажирів за подвійним тарифом. 1 січня о 6 вийдуть на лінію трамваї і тролейбуси, а з 7 години ранку – автобуси. І на цьому я передаю слово колегам у нашу ранкову студію. Не перемикайтесь.